Хмельницькому будинку культури яблуку ніде впасти. У невеликих містечках люди особливо гостро відчувають свавілля чиновників. Дізнатися, якою буде подальша доля країни, прийшли і літні люди, і молодь. Майдан прийняв надзвичайно важливе рішення, що ми все-таки є і будемо європейською країною. З європейськими цінностями, з європейським рівнем життя, з європейською справедливістю. 20 лютого 2014 року народився новий народ, який більше не буде терпіти корупції, який більше не буде терпіти свавілля, неволі, який не буде терпіти бідність, який не буде терпіти брехні, чвар і розбрату серед своїх політиків. Після спілкування з малинчанами народний депутат України Петро Порошенко зустрівся з мешканцями Новоград-Волинська. Аби послухати політика, на центральний майдан міста прийшли не тільки місцеві жителі, а й приїхали люди із сусідніх районів. Ситуація в країні така складна, що це важко характеризувати. Тому сподівання людей, в тому числі нас, працівників органів самоврядування, це кардинальні зміни. Це систематизація влади, це повна перезагрузка філософії відношення до народу, до економіки.